український військовий загинув під час обстрілів поблизу Авдіївки. Ще одного поранено біля Луганського. Про це повідомив речник Міністерства оборони з питань АТО Олександр Мотузяник. За минулу добу бойовики 30 разів обстріляли українські позиції. На Донеччині ввели вогонь в районі Мар'їнки, Водяного, Пісків та шахти Бутівка. Та найскладніша ситуація на Луганщині. Найбільша кількість обстрілів на цьому напрямку сталася від опівночі і до 7 години ранку. Так, близько 4 години ранку в районі населеного пункту Врубівка ворог протягом майже 2 годин обстрілював наші позиції з артилерії калібром 152 мм. Із мінометів 120-го калібру противник відкривав вогонь 6 разів. Під обстрілами тоді опинилися наші опорні пункти в районі Луганського, Попасної і Кряківки. Загалом тоді у наш бік було випущено 58 мін цього калібру.